посудку, да? Да, це миється. Тут вона миє посудку. Ну і в хаті теж вода, буде зима. Ну куди зимою йти? Та що там, зараз, якщо підемо в хату, подивимося, там стоїть умивальник і теж труба, септик. Так пан Олександр облаштував собі домашню каналізацію. Усе робив власноруч, тож витратив небагато. Гривнів, так сказати, приблизно 400. Я взяв 30 метрів труби. До зими господар теж підготувався, провів воду і до хати. Зробив щотчик, тройничок, та вода пішла в літню кухню. А ця вода пішла з центральної труби, пішла в хату. А на подвір'ї стоїть криниця. Її глибина 12 метрів. Щоправда, нині води в ній, як кіт наплакав. Була вода, щезла вода, немає нічого. Ну місяців три немає води. У нас всіх людей криниці повисихали. Біда з нам з водою була, а зараз вже нам добре. І справді колодязної води, як і у всьому селі, немає і на іншій вулиці. Пані Ірина каже, після того, як у Чабанах встановили водопровід, у криницю на подвір'ї і не заглядають. Розповідає, нарешті зажили по-людськи. Тут у нас машинка, тут у нас кабіна, унітаз. Це нам все дуже удобно, дуже практично, бо у нас раніше не було такого, а тепер вода і зовсім другі можливості. Доки в нас була вода в керниці, то ми стирали руками, звичайною машинкою ручною, а потім все, води не хватило і мусили вже так руками носити від сусідів воду. А тепер відколи вода, то все живе. Зовсім інакше від минулого року зажили і майже всі з 250 жителів Чабанів. Відтоді у селі з'явилося централізоване водопостачання. Нині тривають останні роботи, фарбують водонапірну вежу і готуються передати на баланс комунальників сам водогін. Виконуюча обов'язки старости Лариса Плекан каже, це люди тільки рік тому побачили результати роботи. Працювати над будівництвом водопроводу громада почала ще 4 роки тому. От тоді вона вже в нас почала пропадати на 2-3 вулицях. І коли ми починали робити проєкт, ми спочатку думали, що тільки на тих 2 вулиці зробити, де частково пропадає вода. Але це було тоді частково. Ми проєкт вирішили зробити на все село. У 2012 році проєктно-кошторисну документацію виготовили і просто не було грошей в бюджеті. А в 2015 році ми за рахунок бюджету провели водопостачання всього села Чабани за бюджет. Це протяжність десь 4 кілометри. 720 тисяч – ось ціна питання. 500 000 назбирав бюджет тоді ще сільської ради, а 200 виділив район. Свердловини, а їх у селі 2, залишилися ще з 80-х років. Подібні є і у сусідніх селах. Тепер і там планують будувати водопроводи. Біда в нас в Хомінцях, в Данюках, теж немає води. Але ми працюємо, є скважини, нам залишилися з колгоспу. Ми їх зараз хочемо зробити паспорта і взяти на баланс, і так само проводити водичку. А це село Раціборівка Волочиського району. Тут жителів вдвічі менше, лише 120. Проте водопровід теж є, його запустили ще у липні. Була побудована водонапірна башня. На сьогоднішній день вже зараз виготовлена проектно-кошторисна документація по селу Соломна, от, яка знаходиться та, вартістю 1,5 мільйона гривень, яка знаходиться на експертизі. Вже от-от на виході ця проектно-кошторисна документація, і, значить, до нового року половина села, де значить, є башті, водонапірні башні, значить, буде питання знято. От, а на, де є напрацювання і на слідуючий рік, щоб завершити по селу Солом. Однак так далеко не по всіх селах Хмельниччини. В управлінні житлово-комунального господарства області кажуть, керівники сільських рад, певно, не переймаються водозабезпеченням своїх населених пунктів. До них ані за грошима, ані за допомогою не звертаються. Цим займається сільська селищна сільська рада. Оце є її обов'язок голови сільської ради забезпечити населення чистою питною водою. Голови не всі звертаються, не всі звертають увагу на те, що вони самі там без води. І на сьогоднішній день хто звертався, хто дійсно діє. На сьогоднішній день, в цьому році, з регіональної програми на воду тільки в нас передбачено 19 мільйонів. Йдеться не про 1 мільярд гривень, бо скільки треба грошей, аби забезпечити централізованим водопостачанням усіх подолян, навіть не рахували. Не можуть, не знають, де води немає, голови не звертаються. Значить, він повинен відгукнути лист на голову адміністрації, не вмішає голову на нас, може, на управління, всього, що в нас було, як ми будемо збивати, щоб ми могли забити той чи інший об'єкт в план 2017 року. Оце з цього потрібно починати. А більшість наших сільських голів
вони за межі свого села, якщо його не запросять десь колись на раду кудись, то він далі і не виїжджає. Тоді комунальники звертаються до Міністерства будівництва і регіонального розвитку. Ми подаємо документацію, проєктно-кошторисну документацію, там, яка є, і кошти дають тільки тим, ну, у нас виділяється, в кого вже є проєктно-кошторисна документація, пройшла експертизу і так далі. Ті, хто шлях до води вже пройшов, радять не гаяти часу і вже починати працювати. В кожному селі був колгосп, і в кожний колгосп мав свою скважину. Провіряти і починати роботу так, як ми, зо скважинів. І тоді буде проводити документацію і проводити так, як колись проводили люди газопостачання, так зараз робити водопостачання. Тому що це страшна біда без води. Наталка Вахамент, Ігор Павлюк, Володимир Якимцов. Підсумки тижня, телеканал ТІ8+.